Пайонір не можете зареєструвати свій акаунт. Сайт підвисає, глючить. Код не приходить, що робити. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Ділюсь коментарем, ділюсь знахідкою майстра. У попередньому відео про Paiонір вона залишила коментар, що вона дуже швидко зареєструвала Paiонір акаунт зі смартфону. Друзі, спробуйте завантажити додаток Paiніer на ваш смартфон або планшет і спробуйте зареєструвати з нього. Я реєструвала свій Пайонір акаунт з великими проблемами на протязі трьох днів з мого ноутбука. Але після цього заходити, переглядати було досить незручно, все одно сайт дуже сильно підвисав. Я відкрила, завантажила пайонір додаток на свій смартфон планшет. з планшету мені зручніше, і там цей сайт відкривається дуже швидко. Кожна вкладка відкривається, працює, невмов, це інша компанія. Друзі, спробуйте цей варіант. Якщо ви шукаєте допомогу по просуванню своїх товарів за кордон. Завітайте! До могайці магазину. Оновила книгу «Пінтерест. Перші кроки від 5 лютого та в кінці січня оновила 500 пінтерест групових дошок на Еці, на те й те є розпродажі. Друзі, бажаю вам удачі та успіху у вашій роботі із Pioneer із Еці. З вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!